Неприємний сюрприз підготував перший тиждень жовтня для українських водіїв. Ціни на пальне різко підскочили вгору і досягли рекордних показників. Тут зараз через пару днів буде дорожче, ніж за границею. Цифри на табло автозаправок змінюються чи не щодня, а от обуренню водіїв немає меж. Хоч ціни на бензин та дизпаливо на різних заправках її відрізняються, але не надто суттєво. Загалом автовласники вартістю пального не задоволені. Кажуть, зовсім скоро тримати автівки буде абсолютно невигідно. Тим часом автівок на АЗС поки що не поменшало. Хоч ціни і кусаються, кажуть водії, але заправляти авто потрібно. Їздити будуть все одно і всі, тому що транспорт – це основа нашого життя. Ціна транспорту входить в ціноутворення абсолютно всіх товарів і послуг. В деякій мірі менше будуть їздити. Навіть я, якщо в мене є можливість на роботу поїхати розвозка, їду розвозка, машина вдома. Радше будемо їздити. Закордонні ціни. Ну, європейські. Зарплати наші, українські. Думаю, якщо ростуть ціни на пальне, то будуть рости на все. На продукти і так далі. Автовласники визначили оптимальну на сьогодні ціну на пальне. На їх думку, щоб вартість товарів та послуг не зростала, пальне має коштувати щонайменше на 10 гривень менше. Не знаю, гривень 20. 8 гривень, як раніше. 8-20 максимум. Хоча б 20 гривень за літр. Вже у четвер Україною прокотиться масова акція протесту водіїв. 11 жовтня автовласники зупинять свої транспортні засоби рівно на годину, щоб висловитися проти нинішньої вартості пального. Та чи принесе акція очікувані результати – питання поки без відповіді.